Шаріка або кохання січового стрільця. Франківців кличуть на прем'єру мюзиклу «Роботи Барнича». Із акторським складом та режисером поспілкувались мої колеги. Про деталі вистави дивіться далі. «Шаріка» – це романтична, сповнена гумору і безкомпромісного патріотизму історія кохання січового стрільця Степана Болинського до мадярської дівчини, яка не одразу розуміє, чому вона так любить українське слово. У часи Другої світової війни у міському театрі Станіславова відбулась прем'єра вистави, під час якої гестапівці арештували 27 патріотів-уунівців, а через 3 дні їх розстріляли на вулиці Страчених. «Ми зробили, були до 75-річчя цієї події трагічної реконструкцію, коли ми зіграли в той же день, рівно 75 років в філармонії цю виставу. На тій хвилині, яка була точно тоді зупинена, ми зупинили, вийшли, провели молебень там вулиця Страчених за тими, які були потім розстріляні, закатовані, і дограли виставу таким чином, утвердивши, що життя продовжується, і ми нація, яка є незнищеною. Зараз, на 9-му році новітньої російсько-української війни, театр повертає глядачам патріотичну історію про втрачену українську ідентичність і шанс її віднайти. Жанр вимагав якоїсь такої більшої романтичної натури головного персонажа, а ми старалися його змінити трошки в іншу сторону, в інше русло, щоб показати, що українські воїни сильні, міцні і незламні. Так, як і є завжди. Коли створюєш продукт, який несе 2 значення, нібито і то патріотизм, і той самий час створює вам настрій, і трішки знімає стрес за сміхом, за гумором, за смаком, за любов'ю, за тими цінностями, які люди хочуть себе оточити постійно, це дуже на часі. «Шаріка» 2022 року – зовсім нова робота. Акценти в ній розставляє саме воєнний час. Покази мюзиклу відбудуться 26 червня та 10 липня на головній сцені Франківського драмтеатру.